міську величну інформаційну акцію «Хода за свободу», мета якої – підвищити рівень обізнаності громадян щодо проблеми протидії торгівлі людьми як порушення прав людини. Сьогодні ви є учасниками не тільки міської, а й акції всеукраїнського масштабу, які проводяться за підтримки і під патронатом Міністерства соціальної політики України спільно з представництвом міжнародної неурядової громадської організації А21. Хочу сказати, що така акція проводиться в нашому місті вперше, але вона не вперше проводиться в світовому масштабі. В минулому році більше 400 міст Європи взяли участь в цій акції, щоб сказати «ні» такому ганебному явищу, як торгівля людьми. За оціночними даними представництва міжнародної організації з міграції в Україні, за час незалежності 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Протягом 6 місяців цього року визнані потерпілими від торгівлі дітьми 9 неповнолітніх та 7 малолітніх дітей. Завдяки роботі правоохоронців також виявлено 5 фактів торгівлі дітьми в цьому році. У 4 випадках новонароджених дітей продавали рідні матусі в лапках. І в одному випадку жінка вирішила здати свого 4-річного сина в оренду на жебракування. Це жахливі факти, які свідчать про порушення прав дітей. І потрапити в ситуацію торгівлі дітьми може кожна дитина, незалежно від віку, статі та соціального статусу. У 21 столітті рабство досі існує. Ми сьогодні